Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – повторення за рік. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 60045 – один рядочок. Будь ласка, я зараз вам диктуватиму математичний диктант маленький. Нам потрібно буде записати тільки дроби. Працюємо. 2/7. Ставимо кому. Далі. 3/10. 3/10. Кому ставимо? 4/9. 4/9. І останнє. 7/8. 7/8. Написали, поставили крапочку. Перевіряємо. 2/7, 3/10, 4/9, 7/8. Сподіваюся, ви вирішили так. Площа дослідного поля становить 86 тисяч метрів квадратних. Частину цього поля, що має форму прямокутника зі сторонами 240 метрів і 160 метрів, засіяно просом, а решта площі – гречкою. Давайте подумаємо, яку ж площу засіяно гречкою. Що відомо про площу поля? Правильно, 86 метрів квадратних. 86 тисяч метрів квадратних. Що відомо про його сторони? Вони дорівнюють 240 та 160 метрів. Так, це засіяно просом, а решта гречкою. Давайте подумаємо, яку ж площу засіяно гречкою. Спочатку що треба знайти? Правильно, яку частину засіяно просом? Якою дією? Молодці, дією множення. А далі? Давайте переглянемо. 240 множимо на 160 дорівнює 38400 метрів квадратних. Площа засіяна просом. 86 тисяч відняти 38400 дорівнює 47600 метрів квадратних. Відповідь. Гречкою засіяно 47600 метрів квадратних. Будь ласка, наступне завдання. Розглянь прямокутник ABCD. Відрізок BD сполучає протилежні вершини цього прямокутника. Його називають діагоналлю. Ваше завдання зараз – накреслити в зошиті такий самий прямокутник і провести в ньому діагоналі. Будь ласка, беремо сторону, довжину і ширину. Беремо довжину 5 см, а ширину 3 см. Швиденько. Зупини відео, накреслиш, потім продовжиш. Не забудь провести в ньому діагональ. Наступне. Проведіть дослідження. Виріште з паперу різні прямокутники. Проведіть у кожному діагональ. Розріжте прямокутник по діагоналі. Накладіть утворені частини одна на одну. Та зробіть висновок про рівність трикутників. Зупини відео, виконай це дослідження, потім продовжиш роботу з нами. Наступне. Побудуй квадрат зі стороною 5 см. Проведи в ньому діагоналі. Квадрат, кожна сторона 5 см. Будь ласка, треба позначити в ньому діагоналі. Та спробуй виміряти довжину. Що ти можеш сказати? Правильно, діагоналі абсолютно рівні. Далі. Діагоналі прямокутника ABCD перетинаються в точці О. Виміряйте діагоналі. Виміряйте відрізки ОА, БО, ДО, СО та спробуйте зробити висновок. Будь ласка, зупини відео та виміряй, будь ласка, діагоналі.
Що ти можеш про них сказати? Звичайно, діагоналі будуть рівними. Наступне. Скільки копійок в одній десятій гривні? Одна гривня – це 100 копійок. 100 копійок ділимо на 10 буде дорівнювати. Звичайно, 1/10 від гривні буде дорівнювати 10 копійок. А скільки ж буде 1/2 від гривні? Правильно, нам потрібно гривню перевести в копійки. Буде 100 копійок. І тоді 100 копійок поділити на 2. 1/2 гривні, тобто половина, дорівнює 50 копійок. Задача. Урок триває 3/4 години, а перерва 1/6 години. Скільки ж хвилин триває урок і скільки хвилин триває перерва? Щоб дізнатися, що ми маємо спочатку знайти, нам потрібно знайти, скільки ж буде міститися в 1/4 години, потім знайти, скільки ж триває урок, за допомогою якої дії? Правильно, множення. А потім нам потрібно буде знайти 1/6 години і дізнаємося, скільки триває перерва. Спробуй розв'язати цю задачу у себе в зошиті. Постав на паузу, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти. Ну що, вже готові? Давайте перевіримо. 1 година поділити на 4 та помножити на 3. Отже, спочатку ми з вами позначили 60 хвилин, так як 1 година. Поділили на 4, щоб знайти 1/4 години. А потім помножили на 3, щоб дізнатися, яка ж буде тривалість уроку. Отже, в нас із вами 60 хвилин ми поділили на 4 та помножили на 3. В нас вийшло 45 хвилин. Це триває урок. Щоб знайти, скільки триває перерва, нам із вами потрібно 1 годину поділити на 6 і помножити на 1. Тобто 60 хвилин ми ділимо на 6, дорівнює 10 хвилин, і множимо на 1, і отримаємо так само 10 хвилин. Отже, відповідь – урок триває 45 хвилин, а перерва – 10 хвилин. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Скільки хвилин в 1/3 години? Щоб порахувати, нам потрібно години перевести в хвилини, тобто в одній годині 60 хвилин. 60 хвилин ділимо на знаменник, тобто 3. 60 хвилин ділимо на 3, буде дорівнювати 20 хвилин. Отже, 1/3 години дорівнює 20 хвилин. 1/10 години буде, так само перевели години в хвилини, тобто 60 хвилин поділили на 10, буде 6 хвилин. Отже, 1/10 години дорівнює 6 хвилин. Наступне, 1/5 години буде дорівнювати, нам потрібно з вами 60 хвилин поділити на 5, буде 12 хвилин. 1/12 години дорівнює 60 хвилин поділити на 12, отримаємо, звичайно, 5 хвилин. Отже, 1/12 години дорівнює 5 хвилин. Молодці, ви впоралися!